Жителька Гуляйполя отримала поранення внаслідок ворожого обстрілу. Медичну допомогу їй надали на місці, повідомив Суспільному голова Гуляйпільської міськради Сергій Ярмак. За його словами, російські військові з Градів тричі протягом минулої доби гатили по центру та околицям міста. Слава Богу, легкі травми. Оказали першу допомогу і відпустили. Центр міста обстріляли. Центральний ринок наш горів, ларьки горіли, скажімо так. Весь обстріл був по центру міста. Десь три рази зранку, потім після обіду на вечір. За словами Сергія Ярмака, в Гуляйполі відсутнє водопостачання, електроенергія та опалення. У місті залишається жити близько 3 тисяч людей.